На засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства було розглянуто кілька важливих проєктів рішень, спрямованих на підтримку та розвиток житлово-комунальної інфраструктури міста. Комісія обговорила програму фінансової підтримки комунальних підприємств на наступний рік. Дана програма розроблена для підтримки комунальних підприємств, а саме для придбання паливно-мастильних матеріалів для двох підприємств – «Мілокомунтепленерго» і «СКП Ветгео». Для того, що у випадку блекаута, щоб підприємство мало фінансову змогу придбати паливо для цих генераторів, передбачаємо механізм, програму на цей рік, тільки до кінця 2024 року. Комісія також розглянула рішення щодо взяття на облік мереж водопостачання КП «Водгео». Було звернення від Кварткому, це мікрорайон Грічківка. Дані мережі знаходились в власності, скоріш за все, кооперативів. Без створення юридичних осіб підприємство зробило обстеження, провели експертну оцінку. Загальна вартість мереж 2,4 мільйона гривень. Ставимо протяжністю 10 кілометрів, ставимо на баланс підприємства для проведення ремонту та утримання. На засіданні було також розглянуто зміни до рішення міськради від 24 червня 2021 року, що стосується програми підтримки ОСББ у Смілі. У нас в місті Сміла є будинки, які від'єднані від централізованого опалення. Можливими блокаутами, да. Є будинки, які відключені від централізованого опалення. На даний момент зараз всі голови ОСББ даних будинків будуть окремо збиратись, буде запропоновано повторне відключення до опалення, але додатково передбачаємо в програмі компенсацію 50% генераторів без вимоги до потужності, але з вимогою до споживання будинку. Тобто, якщо за інформацією РЕСА будинок буде споживати, наприклад, 200 кВт в цілому, генератор потрібно купляти не менше 200 кВт на будинок. В основному це з метою забезпечення опалення в зимовий період. Будемо дивитися, чи будуть подавати заявку. Вартість, звісно, даних генераторів від, грубо говоря, 100 тисяч. Тобто один критерій, єдиний, який це номінальне споживання. Номінальне підключення до мереж. Да, більш ніяк. Ні. І ми будемо компенсувати 50%. Да. Тобто буде заявка, буде виноситись потім додатково на бюджетну комісію. А інші вимоги там будуть зберігатися по генераторам? Тому що повинна земля бути. То тільки під капітальний ремонт і під фінансування. Тобто просто на акцію. Да, тобто це додатково до того механізму, коли був генератор. Ми вже, скажімо так, два або три було заявки. В тому році ОСББ придбало для своїх мінімальних потреб. Там генератори там на 5 кВт дається. Це ні про що. Це ні про що, це для мінімальних, для підігріти чайник, зарядити телефони і все. Тобто він не підключається до мережі будинку. А даний генератор, якщо вони проявлять бажання, там, чи знайдуть інвестора, чи отримують якийсь там кредит. Цю суму включена тільки вартість генератора чи і монтажні роботи? Самого генератора. Члени комісії розглянули запропоновані зміни до рішення міської ради від 24 вересня 2021 року по програмі розвитку житлово-комунального господарства. Є механізм списання житлових будинків. Там передбачається два варіанти. Або за зверненням любого мешканця даного будинку, тобто розпочинається процедура, або балансоутримувач може розпочати цю процедуру сам згідно свого рішення. На даний момент балансоутримувачем в даних будинки є ще СКП «Наш дім». Тобто сесії там півроку назад чи рік приймалось рішення про прийняття в комунальну власність житлового фонду. Пропрацювали ми з ліквідатором всі можливі механізми. На даний момент готові вже акти передачі окремо по кожному будинку. Зроблено, скажімо так, реєстр документації, який наявний залишився від СКП «Наш дім». Тобто всі голови ОСББ, які були зацікавлені, вони могли ознайомитись, отримати по акту передачі іменно документи по даному житловому фонду. Після даного рішення управлінням буде там мною виданий наказ і почнеться процедура списання по 5-10 будинків. Там є певний алгоритм від публікації до термінів, грубо говоря, від публікації. Там створюється комісія по кожному будинку з залученням або управителя, або голови ОСББ, або любого співмешканця даного будинку. І будемо списувати по 5-10 будинків
по 15 в місяць. Загальна кількість, здається, 170. Комісія розглянула питання про списання багатоквартирних будинків з балансу управління житлово-комунального господарства. Звернулися Смілокомунтеплоенерго з проханням внести зміни в дану програму та виділити 355 тисяч для підключення генератора, тобто розробку документації та підключення до 25-ї котельні. Генератор наявності, тобто фінансування, чисто підключення. Це райлікарні? Ні, це РПЗ. Радіозаводу. Євгена Сараджі, 34, адреса. Додатковим питанням розглянули зміни у статуті КП «Водгео». Звернулись підприємства, просять внести зміни. Одне підприємство – пункт 2.2, інше – пункт 4.2. Це розділ «Діяльність підприємства», передбачити роздрібну торгівлю іншими засобами. Тобто це вони хочуть, скажімо так, надавати послуги про реалізацію лічильників. Люди, щоб не ходили, не купляли лічильники на базарі в магазинах, вони хочуть в себе в абонентських відділах надавати таку послугу. Отлично. Чудова ідея. Ці питання будуть винесені на подальший розгляд міської ради для ухвалення остаточних рішень.